Мобільну дитячу локацію розгорнули в Совиному гнізді. З перших днів війни в комплексі розпочав працювати пункт розподілу населення та центр прийому гуманітарної допомоги. В наметі з дітками розважаються волонтери. Шестирічна Уляна з Харківщини цікаво провела час і ділиться враженнями. Грали в м'ячик такий великий і ловили. Ще ми, хто перші м'ячики зробить, ну, м'ячики, ну, которые, кто быстрее м'ячики в свою колонку, в свою базу заберет, и все. Я ще хочу сюди приходити. Можна залишити дитину на певний час, самі там постояти в очереді, щоб дитина не стояла, не маялася в очереді. Це дуже класна ідея. Локація працює з 7 квітня і вже за кілька днів стала дуже популярною. За день кількість відвідувачів може сягати 80. Багато діток відвідують дитячий намет повторно та знаходять нових друзів. 9-річний ужгородець Рома та 11-річний Саша з Лисичанську подружились та разом бавляться. Ми граємо у сапері утруха м'яч. Ну, вже третій раз я сюди прихожу. Тут дуже весело, я знайшов собі багато нових друзів. Нам кидали м'ячик і ми перетаскували його. Дуже класно. Спочатку розгорнути намет планували на кордоні для допомоги переселенцям. Проте побачили, що там злагоджено працюють волонтери. Обрали іншу локацію, яка є більш актуальною сьогодні. Вирішили поставити цю палатку тут, біля Совиного гнізда, тому що тут надається гуманітарна допомога для батьків, реєстрація їх по місту. І дуже багато батьків приходять сюди з дітьми, а діти нудяться. Ось ми допомагаємо їх трошки тут розвеселити, підбадьорити. Батькам простіше стояти у черзі, коли діти бавляться з нами. Ось тому виникла ідея ставити її саме тут і робити її більше в такому ігровому форматі. В Совиному гнізді завжди людно. Багато вимушених переселенців не мають з ким залишити маля і беруть його з собою. Діткам важко нудитись в черзі. І тепер вони мають можливість гарно провести час. Волонтери вигадують нові ідеї для розваг малечі. Надаємо інформацію. Розказуємо трошки про Ужгород, про те, які сервіси можна тут знайти, які ігри можна пограти. Також у нас проводяться майстер-класи. От завтра у нас майстер-клас такий вже до Пасхи. Будемо писанки розмальовувати з печива. Мобільна дитяча локація працює щоденно з 9:30 до 18:30.